Знищені загарбниками приватні садиби відбудовують на Київщині. У Дмитрівці неподалік Бучі перші 5 родин невдовзі відсвяткують уже новосілля. Якість та темпи будівництва перевіряла наша Оксана Опоришко. Далі про це. Тут буде шкафчик, тут ліжечко, тут піаніно, а тут робочий стіл мій. Поки 9-річна Алінка розставляє меблі та обирає шпалери для своєї кімнати в новому будинку, мама Наталія радіє іншому. Це моє господарство, тут буде кухня. Кому кімнати, а мені кухня найголовніше. Кухня буде дуже гарна. Новий будинок для родини зводять на місці знищеного російськими військами. З нього не встигли врятувати, а нічогісінько. Комп'ютер не забрали, там все дитинство Аліночки. І диск оцей на 4 терабайти. Найбільше жалко, не встигли. А те вже так. Просто повністю все дитинство там було записано. З такого, з роддому. Оце шкода, що його не повернеш. І дитини на піаніно дуже жалко, тому що геть нове. І воно, ну, дороге для неї. Голова родини Леонід показує, що лишилося з їхньої домівки після ворожих прильотів. Це війна робила таке. Це середина дому. Вона тільки грубка сталася. На цьому місці був у нас сарай. От. Це був сарай. Далі потім йшла у нас літня кухня. І за літньою кухнею у нас йшов гараж. От. Ну, більше всього, що були попадання, тому що гараж розсипався як коробочка. Нові будинки на 90 квадратних метрів зводять з нуля першочергово сім'ям, які найбільше потребують допомоги. В родині Леоніда проблеми зі здоров'ям у доньки. А тут житиме сім'я, у якої на фронті загинув годувальник, а його будинок у рідному селі знищили загарбники. Перший будинок, який ми розпочинали і будували для нашого жителя, який загинув уже 13 березня, загинув під Ізюмом, то там ми будемо пробувати перший цей будинок, зробити повністю його до під ноль, щоб можна було людям зайти потім проживати в хату. А інші будинки ми планували зробити коробки, закрити прийоми, тобто вікна, двері, все. Готова коробка для подальших інженерних робіт там всередині, оздоблювальних і всіх інших. Кирпичний будинок, да, а зараз вже адміністрація будує нам із газоблока. Ну, це теж, кажучи, дуже теплий варіант, який нам запропонували. Ми згодилися. Краще це, чим нічого взагалі. В цьому проєкті, в принципі, все є. І все, якщо все добудується, то ми будемо дуже вдячні за це все. Завершити планують до кінця місяця. Робота з відновлення житла кипить, будівельники працюють по 11 годин. Ці стіни звели всього за 2 дні, а вже за тиждень в будинку встановлять дах. На майданчику працюють 15 будівельників з різних регіонів, відновлюють знищені садиби. Обласна військова адміністрація спільно з перевіреною будівельною компанією. Ми працюємо доволі часто із Київською обласною на різних об'єктах бюджетних, школи, дитячі садочки, часто приймаємо участь. І отут от приймаємо участь по відбудові, скажімо так, на безкоштовних засадах, якби внесок у відбудову Київщини. От, матеріали постачає КОДА, а ми забезпечуємо роботу. Це перший такий проєкт, і я думаю, що він пілотний проєкт, який область розпочала, і якщо далі буде успішний його, то, можливо, він на базі цього вивчення проєкту буде робитися якась державна програма, як це робити. В Дмитрівці майже 600 родин втратили житло, каже сільський голова. До осені в селі планують звести ще 10 будинків. Тим часом решту людей планують розселити у тимчасових модульних помешканнях. Загалом на Київщині обласна влада сподівається до настання зими відновити половину із 5 тисяч зруйнованих приватних садиб. Оксана Опоришко, Сергій Приходько, телеканал Київ.